Знаєте, я би хотів відреагувати дещо на те, що сказала Ірина Геращенко. Вона говорила абсолютно правильні речі, але перелічуючи тих заручників, які є, вона чомусь забула про тих активістів, які зараз перебувають в тюрмах в Криму. І давайте не будемо забувати про Крим. Крим – це друга частина. Так, вона потребує окремої процедури вирішення, але давайте не забувати, що в нас ще є Крим. Але коли нам ставлять ультиматуми, чи коли нам щось пропонують, ми можемо це все слухати, але я би хотів нагадати при всій повазі до шановних панів міністрів закордонних справ, я би хотів нагадати їм про їхні обов'язки. Обов'язки, передбачені міжнародними угодами, передбачені, зокрема, Будапештським меморандумом. Коли вони, в тому числі і Франція як держава, Сергій, вам Німеччина кажется, як держава. Ми вже більше двох літ киваємо на той же Будапештський меморандум. Ну вже понятно, що він не працює. Уже не смотрять на нього ні Європа, ні весь мир, і в першу чергу на нього наплівала Росія. Ну що ми о ньому вспоминаємо? Якщо на державному... На сьогоднішній день у нас є мінські договоренності. Хороші, неплохі. Хороші, неплохі. Ну і у вас нет другого варіанта. Я ще раз кажу, за міжнародну політику відповідає президент України. Стратегії деокупації Донбасу нема. Стратегії деокупації Криму нема. Мінські угоди 2 роки не працюють. І нам кажуть, іншої альтернативи нема, так як тільки що ви сказали. А я відповідаю, інша альтернатива є. Але для цього треба проводити іншу зовнішню політику. На жаль, нам говорять, що є лише один шлях. Якщо не шукати альтернатив, якщо не підсилювати свою позицію, на жаль, нічого на краще змінюватись не буде. І я погоджуюсь з колегою, що очевидно для всіх, що мінські угоди в такому вигляді, як вони є, вони не працюють. У вас перша тема називалася Сергій. «Нормандський формат». Угу. І нормандський формат вже так називається. Ну, і нормандський формат вже не працює. Є заяви Путіна про те, що він відмовляється зустрічатися в такому режимі. Хорошо, я правильно розумію, що ви пропонуєте відмовитися від мінських домовленостей? Я пропоную шукати інші шляхи розвитку і вирішення цієї проблеми. Я бачу цей шлях в напрямку Будапештського меморандуму в першу чергу. Вистачить говорити лише про обов'язки України. Є і міжнародні зобов'язання інших держав по відношенню до України, про які теж не треба забувати. А коли ми проводимо... А коли ми проводимо перемовини лише з позицій, ой, скажіть, будь ласка, що нам ще треба зробити, ой, скажіть, будь ласка, що нам ще треба зробити, напевно, це не зовсім коректна форма проведення перемови.